все ще носите незручні бюстгальтери, у яких постійно тиснуть кісточки, а тонкі бретелі натирають плечі? Розпакуй TV представляє Top Ajour Brand U. Це все той же неймовірний комфорт, але ще більш покращена підтримка і приголомшливий вид ваших грудей. Замовляйте просто зараз, усього 399 гривень. І отримайте ще два топи Ajour Brand U у подарунок. З Ajour Brand U фігура буде виглядати ще більш стрункою, жіночною і спокусливою. Топ адаптується до особливостей фігури і забезпечує миттєвий природний підйом. Секрет в особливому еластичному мереживі з подвійною застібкою. Воно делікатно прилягає і підтримує груди. Три базових кольори – бежевий, чорний та білий – впишуться у будь-який гардероб. І широкий вибір розмірів. Замовляйте просто зараз. Більше ніяких застібок і бретелей, що натирають плечі. Замовляйте Ajour Brand U усього за 399 гривень. І ще два топи отримаєте у подарунок. Телефонуйте!